Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось цікаву, як на мене, модельку від Classic Bus. Це ЛЯЗ 677. Вийшла ця моделька в 2018 році. Вона вже, можна сказати, раритетна, її ніде нема. І тут нещодавно син знайшов в інтернеті. Вона з'явилася на одному сайті. Він мені швиденько зателефонував, і ми встигли її купити. Була вона одна, з'явилася. Не знаю, чи можливо хтось з колекції вже своєї продавав, чи і що, не знаю. Ну, зазначено, що тираж цієї моделі 100 штук тільки. Так що її вже в продажі практично неможливо знайти. Ми її вихопили. Ми вже давно, в принципі, мали цю модель на прикметі, щоб так переглядали, шукали. І як тільки вона з'явилася, ми її хапнули. Ось в коробочці. Зараз я її вийму, подивимось далі. Так, знімемо бокс. Тут горі такий блістер, що притискає модель, щоб при транспортуванні не пошкодилась. Ось тут в кульочку запасне колесо. В нього є запасне колесо. Можна, якщо буде бажання, приклеїти його ззаду. Я ще подумаю, не знаю, буду клеїти, не буду. Ну, але добре, що є запаска. Так, ну ось така тепер моделька, біло-червона, такий гарний червоний колір, з номером, тут пише на горі на замовлення, ось дуже гарно зроблені світлоприлади, окремі всі, дуже гарно і якісно. Зроблена моделька, давно таку шукав, і дуже ми довольні сином, що її придбали. Тому що в мене є, як ви вже бачили, якщо дивилися мій канал, є огляд експортний. А це такий звичайний. Ще при нагоді маю бажання придбати ще, може, зо два ЛЯЗи. Ну, подивимося, як буде. Буде нагода, і можливість. То ще придбається з часом. Думаю, ще вони будуть в продажі. Ось так, дуже гарна моделька. Ось, дуже гарно зроблено. Давайте подивимось місце водія, як його краще взяти, подивитися. Там в салоні гарно пророблено, але щось погано видно. Там є вогнегасник з боку за сидінням водія. Так, тут прилади трохи зле тут видно. Можливо, зараз спробую з другого боку, буде щось видно. Ну, це так само не дуже видно. Дуже гарно. Давайте зразу в салон подивимось, як пророблений салон, сидіння. Імітації того був такий шкірзамінник, ніби такий бордовий колір. На підлозі імітація такої гуми. Я пам'ятаю, з дитинства у нас теж такі їздили, а тільки колір інший, розфарбовка.
Ось ззаду номер, стопи. Ось, якщо тут запаску приклеїти, то вона номер повністю закриває. Так що можна вибирати, хто як хоче, там з номером, з запаскою, чи номер, щоб видно було. Це вже як хто бажає. Дуже гарно в салоні пророблено. Ось двері. Навіть є та, що при виході викидати квитки використання. Така висить збоку. Така корзинка. Кругленька. Саперовий автобус дуже мені сподобався. Вгорі є три люки вентиляційні. Ось дуже гарна моделька. Зараз ще її зніму знизу, подивимось. Так, давайте знизу подивимось. Ось давайте оперну другим боком, щоб напис був з цього боку, так. Ось імітація задньої підвіски, передньої. Імітація двигуна. Газовивідна система. Кардани. Ось там є балони. Тут бак. Ці гідравлічні. І подушки повітряні, ось тут, що виконують роль ще амортизаторів, на яких автобус дуже гойдався, особливо по ямах наших їздив. Навіть такий пам'ятаю випадок, я їхав, стояв ось тут ззаду, все я любив стояти. І він на одній ямі як підскочив автобус, то я дістав аж головою до даху. Ну, не сильно вдарився, але дах зачепив головою і впав, аж на коліна приземлився. Ось такі були пригоди в мене з ЛіАЗом. Я тоді в школі вчився ще, хлопчиськом був. А до нас таки їздив, на маршруті був. Ось. Такий автобус цікавий. Є напис знизу масштаб 1 до 43. Є артикул моделі номер 04018. Made in China. Тут логотип Classic Bus. Такий досить гарний, цікавий автобус. Ну що ж, дякую за увагу. До зустрічі. We'll be right back.